період перших вікових змін все частіше ми шукаємо відповіді на запитання, як повернути молодість та красу обличчю, які домашні процедури є ефективними і водночас прийнятними за ціною. Чи можливий ліфтинг обличчя в домашніх умовах? Які косметичні засоби при цьому рекомендовано використовувати? Які з них дійсно гарантують бажаний і, головне, швидкий результат? На сьогодні безліч салонів краси і клінік надають послуги з процедур омолодження. Однак, по-перше, їх вартість є досить високою. По-друге, ін'єкційні методи не завжди є безпечними. Одним з найменш агресивних і максимально комфортних способів омолодити шкіру є карбоксітерапія. Карбоксітерапія – це дозоване насичення шкіри вуглекислим газом СО2 в лікувальних, профілактичних цілях та з метою омолодження. Ця процедура відома також як газові ін'єкції. І хоча є досить популярною, проте дороговартісною. Інноваційним проривом в косметології, який дозволяє продовжити молодість шкіри і усунути ознаки старіння в домашніх умовах, є неінвазійна або безін'єкційна карбоксітерапія. Саме такий комплекс процедур розробила компанія Джерелія в новій серії «Карбоксіджен». «Карбоксіджен» – це повноцінний комплекс для відновлення внутрішньотканинного дихання і життєво важливих функцій клітин шкіри обличчя, який передбачає введення в шкіру молекулярного вуглекислого газу СО2 безін'єкційним методом. Тобто це абсолютно безболісний метод лікування і омолодження шкіри, який дає миттєвий омолоджуючий ліфтинг-ефект. Комплекс містить багатофункціональну маску-праймер з гелем-активатором СО2 та спеціальну антивікову сироватку. Отож, розглянемо детальніше, як провести процедуру миттєвого омолодження в домашніх умовах за допомогою комплексу «Карбоксіджен». Для того, аби підготувати шкіру до насичення киснем та запуску регенерації клітин, спершу потрібно нанести маску-праймер і залишити її на обличчі на 3-5 хвилин. Маска «Карбоксіджен» містить збалансований комплекс натуральних інгредієнтів, без парафіну та штучних запахів, спрямована на активне оздоровлення, детоксикацію і омолодження шкіри. Активні компоненти маски – магнієхлорид із полтавського бішофіту. Це безцінний природній компонент, який покращує мікроциркуляцію, підсилює природні захисні функції, миттєво насичує шкіру корисними мікроелементами, усуває алергічні прояви, заспокоює, знімає лущення та сприяє швидкому оновленню клітин, чинить протизапальну дію та звужує пори, зменшує підвищене потовиділення, матує, знімає набряклість, робить контур обличчя більш чітким. Сапропель – унікальна реліктова озерна грязь, що пройшла повний цикл біосинтезу. Сапропель володіє цілющим ефектом. Живить і зволожує шкіру, запускає процес ліфтингу через усунення дрібних зморшок та згладжування глибоких, має глибокий детокс-ефект, вирівнює тургор обличчя і покращує еластичність шкіри, усуває набряки на обличчі, нормалізує роботу сальних залоз, зменшує запальні процеси, позбавляє від чорних цяток, зменшує пігментацію та освітлює шкіру. Глутамінова кислота активно зволожує і пом'якшує шкіру, антиоксидант, сприяє виведенню токсинів, підвищує клітинне дихання шкіри, вирівнює колір і рельєф шкіри, підвищує її бар'єрні властивості. Глюкозаміногідрохлорид стимулює регенерацію, посилює синтез колагену та гіалуронової кислоти. Глюконолактон м'яко відлущує, зволожує шкіру, вирівнює колір і рельєф, має протизапальний ефект. Метилсульфонілметан або біосірка – антивіковий компонент. Блокує небажані склеювання колагенових волокон, які пов'язані зі старінням шкіри. Зменшує пігментацію, вікові плями і помітно покращує загальний тон шкіри. Через 3-5 хвилин після нанесення маски праймера наносимо гель-активатор СО2. При цьому потрібно обов'язково м'яко помасувати шкіру, щоб маска праймер і гель рівномірно змішалися один з одним. Гель-активатор при взаємодії з маскою-праймером миттєво запускає в шкірі процес вироблення вуглекислого газу СО2, який, у свою чергу, активізує кровообіг і насичення тканин киснем та значно посилює проникнення корисних речовин у глибокі шари шкіри. Гель-активатор додатково зволожує шкіру, тонізує, звужує пори, м'яко освітлює і вирівнює колір обличчя.
В процедурі миттєвого ліфтинг-ефекту карбоксиджен саме активатор підсилює мікроциркуляцію та чинить терапевтичну дію, необхідну для корекції шкіри та її миттєвого омолодження. Гель залишаємо на шкірі разом з маскою від 15 до 30 хвилин, після чого змиваємо суміш теплою водою. Рекомендована тривалість першого нанесення – від 10 до 20 хвилин. Проводити карбоксі-процедури рекомендовано 1-2 рази в тиждень. Мінімальний курс становить 10-12 процедур в місяць. Для підтримання молодого та сяючого вигляду достатньо потім 1-2 підтримуючих процедур в місяць. Важливо знати, що під час проведення домашньої карбоксітерапії з комплексом «Карбоксіджен» можливе відчуття тепла та легкого пощипування, яке легко усувається за допомогою води. Активні компоненти гелю – бікарбонат натрію, гліцерин, сорбітол, ефірна олія лимону. Бікарбонат натрію активує виділення вуглекислого газу в процедурі миттєвого ліфтингу «Карбоксіджен». Гліцерин сприяє зволоженню шкіри. Сорбітол зволожує і дозволяє попередити втрату вологи верхніми шарами шкіри. Ефірна олія лимону тонізує, зменшує в'ялість шкіри, регулює жирність, звужує пори, освітлює пігментні плями і ластовиння. Для лонгованої дії анти-ейдж-ефекту ідеальним завершенням є антивікова сироватка в складі комплексу. Сироватка уповільнює процеси старіння, відновлює пружність шкіри та насичує вологою епідерміс. Рекомендовано вживати комплексно після проведення процедури карбоксітерапії. Багато хто вважає, що шкіра не потребує кисню чи вуглекислого газу, адже вона може отримувати його з повітря. Однак у період вимушеної самоізоляції та носіння масок шкіра, як ніколи, гостро відчуває брак дихання. Тому в нинішніх умовах карбоксітерапія є особливо необхідною. Карбоксітерапія – це також, безумовно, ідеальна процедура для тих, хто боїться або негативно ставиться до уколів краси. Адже цей варіант не передбачає втручання в організм, але при цьому ефективно омолоджує, швидко розгладжує зморшки, прибирає плями і темні кола під очима. Карбоксітерапію використовують вже понад 70 років у медичній практиці і приблизно 15 років в косметології. Безумовною перевагою такої процедури є її універсальність. Адже тепер поліпшити якість шкіри можна без стресу для організму. Карбоксітерапія від Джерелія – ефективне та безпечне омолодження шкіри, в процесі якого завдяки активізації кисню оновлюються верхні шари шкіри, внаслідок чого ефективно виробляється природній колаген. Карбоксіджен – комплекс, який ефективно та безпечно забезпечить миттєвий ліфтинг. Залишайтесь завжди молодими, чарівними і неповторними. І радійте життю, незважаючи на роки, разом з Джерелія –